викристалізувалось. Нічого собі. Ми просто козироги обидва. Я теж. Він одинокий мужчина. Ні, він просто, як це, підженюється з непородистим. Кошмар, Вадим жужить. Цьомки-бомки. Гам! Ну і без горілки його просто не можна. Шутка хороша, репріза стоїть $20, пісня 50. Я теж. Він такий... Медіапростір на Кіровоградщині, погодьтесь, на гідному рівні зараз. І одним з фундаторів його є дуже відома вам людина. Сьогодні в «Зе-ексклюзиві» відомий продюсер, сценарист, директор медійної агенції CBN та телеканалу «Вітер» Вадим Мурований. Я вітаю вас, Вадим Жоржич. Ну, як це вам з підлеглою людиною отут спілкуватись нормально? Ну, я взагалі трошечки відчуваю себе завжди, коли потрапляю на телебачення, завжди відчуваю не в своїй тарілці. Чому? Ну, мені здається, що просто треба бути скромнішим трошечки і нема чого лізти в кадр, тим більше на керованих тобою засобах масової інформації. А у вас часто брали інтерв'ю взагалі? Ні. Рідко, ну, брали коментарі з тих чи інших приводів, там, в ранкову програму запрошували, ну, з приводів, там, скоріш за все, що початок нового сезону або якісь проекти, які нові відбувалися. А так, щоб програмне інтерв'ю, напевне, було одне і не телевізійне. Це в газеті було у 2002 році під час виборів. Один раз. CBN і «Вітер». Як народились ці проекти? Коли закінчився період роботи на обласному телебаченні, яке там стало суспільним, коли оця перебудова, переформатування вже підходило до кінця і стало зрозуміло, що я, наприклад, ніколи не буду брати участь у конкурсі на голову, тому що я вже до цього 7 років там пропрацював, я вже зробив все, що тільки можливо було. Робити все під керівництвом з Києва, коли у тебе нуль можливостей щось зробити самому, коли нуль можливостей заробити коштів і так далі, взагалі якісь рішення приймати, ну, це, напевно, не для мене. І от потім стало зрозуміло, що якщо лишатися в Кіровограді, а, наприклад, в Києві не було пропозиції на той час, я пообзвонював, понаписав всюди, де тільки міг, ну не було пропозиції. Uh-huh. Можна було або сидіти довго курити бамбук в очікуванні, або їхати в Москву, бо в Москву завжди кличуть. А хто в Москві на вас чекав? В Москві є кілька друзів, ну, найвідоміший це наш кіровоградець Антон Лірник. Лірник, так. Да. Він якраз на той час працював креативним продюсером каналу СТС. Це дуже класна медійна структура, вона сучасна, вона дуже креативна, і там можна було б розвернутися. Але їхати в Москву, ну, при тому, що ну, і транспортне сполучення у нас таке собі, і питання може до мене виникнути у людей на тому боці. Бо все ж таки я тут керував державною телерадіокомпанією. Це, там, ну, взагалі ситуація в країні. Да, і, ну і ситуація. Мені не хочеться і не хотілося їхати туди. Тому, ну, я так подумав, що можна зробити тільки якийсь якісний ну, крок, перейти на інший рівень. Ми порадилися з багатьма друзями і партнерами, і я запропонував створити інформаційну агенцію. Не просто ну, холдинг, не просто якийсь ще один засіб масової інформації, а інформаційну агенцію, якої у нас на той час не було. Така медіаплатформа. Так. Да. Це щось, ну, дуже велике, тому що спочатку ми ж говорили тільки про інтернет, але в планах стояло. Угу. І телебачення колись зробити, і досі стоїть в планах, і радіо зробити. Я впевнений, що ми ще там рік-два, і ми доживемо до того, щоб місту і області, напевно, захочеться свою радіостанцію. Живу і справжню. А не думаєте, що все ж таки взагалі треба перейти на інтернет? Думаю. Але поки що нам результати виборів, всі соцопитування розказують, що ну, телебачення має ще сенс. Дуже великий сенс свого існування, і воно і досі в багатьох там моментах більше впливає на свідомість людей.
ніж інтернет. Хоча все змінюється. Чому саме телеканал «Вітер»? Як з'явилася ідея такої назви? Ну, Центральне українське бюро новин, по-перше, придумав Юхим Леонідович Мармер, це його абревіатура. Було підтримано, дійсно воно класно. А потім вже були варіанти там брендування, то там вже я більше до цього мав відношення і мав з цим справу. А от CBN придумав він. А от канал «Вітер», як тільки ми зареєстрували товариство з обмеженою відповідальністю CBN, за два тижні у нас зареєструвалася американська телекомпанія CBN. І звичайно, що ми просто не отримали б патенту на цей товарний знак. Тобто не можна було однаково називати? Не можна. Ну і можливо, там можна було щось вигадувати і придумувати, але якщо б ми назвали телеканал «Центральне українське бюро новин CBN», то він мав би бути інформаційним. Uh-huh. А в регіоні інформаційний канал просто неможливий. У нас не буде скільки інформприводів. Скажіть, будь ласка, а команду як підбирали? І взагалі, це одна команда працює? І CBN, і «Вітер», чи окремі люди? CBN і «Вітер» – це майже одна команда. У нас всі журналісти, як то кажуть, многостаночники. Вони пишуть і в інтернет, і на телебачення, і в газети, і з самого початку була така взагалі ідея створити фабрику новин велику, де працювало би найбільша кількість журналістів. Там плюс-мінус не все поки що вийшло, як я собі задумував, але я думаю, що ми до цього прийдемо. Тому що просто весь творчий склад всіх наших засновників, трьох газет, всіх людей, які працюють на інтернет-платформах і врешті-решт і телевізійних, бо у нас є чисто телевізійні там такі позиції, це випускові журналісти, випускові редактори, які розуміють, як правильно зверстати ці новини, є ведучі. Я думаю, що нам ще десь рік-півтора треба до того, щоб повністю викристалізувалось. Нічого собі. Оця штука. Добре. Да, а «Вітер» назвали тому, що мені все ж таки хотілося щось таке легке, своєнравне, напевне, таке вільне щось. От коли ми вмикаємо, я приведу російський приклад. Так. Коли ми вмикаємо канал «Дощ», ми розуміємо, що там не може бути, там не може бути скучно. Там все как-то по-другому. Это люди, которые позволили себе назвать телеканал вот таким вот образом. И я страшно хотел что-то такое свободное и то, к чему не аббревиатура, не цифры, не... Вы знаете, есть такой выраз – свобода слова, свобода думки, свобода ветру. Вот, мабуть, в цьому напрямку. Можливо, так. Ви згадали за телерадіокомпанію «Кіровоград», якою ви керували значний період. Цитую. «За останні 7 років на посаді гендиректора телерадіокомпанії я втомився, тому прийняв рішення піти». Все ж таки, ви не жалкуєте, що пішли? Ні. Ми з моїм другом Андрієм Богдановичем, він тоді вже не працював тут, але я робив програму «Погляд». Він приїжджав там один раз на тиждень, а то іноді записував у Києві все це. Але ми прийшли до того, що далі вже розвиватися нікуди. Ми в стіну отак от підійшли, і далі в тому сенсі вже розвивати не було куди. Кіровоградське телебачення не стане іншим. У нас не стане інше місто. У нас там отак от не стане більше інформаційних приводів, ділової активності або ще чогось. Ну, а за колективом, наприклад, не сумуєте? Я досі сумую за колективом. Як заходжу туди, я там один-два рази на тиждень заходжу, цьомки-бомки, завжди. Ми спілкуємося. У мене там немає, напевне, людей, з якими у мене були б якісь там складні або негативні стосунки. Зараз Олена Кваша очолює. Які у вас відносини? У нас прекрасні. Мені здається, з мого боку. Я думаю, що те, яким залишається суспільне мовлення на Кіровоградщині, це взагалі Олени заслуга, тому що вона фанат своєї справи, вона горить цим. За ідею майже. Майже за ідею, так. Набагато більше, ніж я, наприклад, переживаю за свою роботу. Можливо, тому що я старший, і я вже спокійніше ставлюся взагалі до всього. Ви ще говорили наступне. Суспільне телебачення – це вимога часу, але я бачу, що умови регіональних каналів не стануть кращими. Можливо, зараз все ж таки думка змінилась? Ні. Змінилась.
Нічого не змінилося. Регіональне телебачення не може бути самоокупним, не може бути рентабельним, не може бути, майже не може бути бізнес-проєктом у тому сенсі, в якому воно суспільне. Тільки після того, як люди почнуть платити абонплату за те, що воно є. А люди поки що на це не хочуть витрачати свої кошти. У 2014-2015 році рахували, що з кожного громадянина України на рік треба взяти 13 гривень за те, щоб існувало суспільне мовлення. Ну, подивіться рейтинги, я думаю, що є канали більш цікаві. Я би, якщо робив суспільне, все ж таки я робив його так, як колись робив його Лісєв в Москві, робити його найкращим. Взяти державних коштів, влити туди дуже, дуже багато державних коштів, зробити недосяжний для всіх інших, які вони зробили ОРТ, який потім став першим, а потім вже зробити його суспільним і сказати, ось, суспільство, ми тобі зробили оцю штуку, вона найкраща. А не так, що там взагалі не зрозуміло, на яких, не те, що засадах, на яких технічних засобах воно працює. Я не кажу про наше, тому що ми за 7 років тут дуже багато чого зробили, в тому числі за сприяння влади тоді. Нам дуже добре сприяли і ми багато чого зробили. В інших областях було зовсім по-іншому. Ну, от я дивлюся, у вас є дійсно таке чітке бачення розвитку регіональної філії, там, на місцевих рівнях і так далі. А не думали все ж таки в Київ податись, щоб розрулити це все? Мені, сам я про це не думав, чесно кажучи, тому що, дуже мало в моєму житті було таких моментів, коли треба замислитися над тим, що робити далі. Воно, як правило, ти ще не закінчив один проєкт, є вже бачення якогось іншого. Можливо, це погано, можливо, це найкраще. Тому що, чесно кажучи, мені вже трошечки не цікаво саме телебаченням займатися. Я б займався, звичайно, кіно, більш творчою роботою, але, чомусь, воно мене не пускає туди, і мені доводиться менеджерською діяльністю більше займатися. Хоча, саме класне – це все ж таки творча робота. Коли ти сам придумуєш формати, ці проєкти. Так, можливо, тут вузький коридор, і плюс-мінус ти нічого нового не вигадаєш, але все одно воно цікаво, коли щось своє. Така творча людина, за фахом історик. Як обрали взагалі цей фах? Дуже страшно оглядатися в той період. Чому? Тому що це був 88-й рік, перебудова на дворі. Ми в газетах і журналах вже читаємо одне, а навчають нас ще іншому. Тому я, напевно, вибирав все ж таки історичну спеціальність, тому що просто любив історичну літературу. А потім, коли я туди потрапив, я зрозумів, що це все зовсім не так. І в перший день у мене було 3 лекції історії КПРС, на другий день 2, на третій день знову 3. Тому перший свій день в інституті я прогуляв на 4-й день. Я просто не пішов. А взагалі працювали за фахом колись? Так, я примудрився трошки попрацювати за фахом. Вчителем? Вчителем історії в Шевченківській школі в Кіровоградському районі. Це там, де хутір Надія, там невеличка така школа була. Вже тоді, це був 93-й рік, отам був 31 ученик. У мене в найбільшому класі було 4, а в найменшому 2. І це можна було з глузду з'їхати. Ні, це дуже складно. 45 хвилин змістовно провести з 4, а тим більше з 2 дітьми. Ти їм маєш приділити всю цю увагу. Ти ж не будеш там якісь розважальні речі робити. Якщо у тебе є клас в 30 людей або навіть в 20, ти щось там спитав їх, домашні завдання, потім щось вони позаписували, когось опитав, бах, і уроку немає. Якщо в 4, то страшне. А як взагалі згадуєте студентські часи? Ви займалися чимось? Можливо, у вас був гурт або КВН? КВН був у нас тоді у всіх. І я дуже мало вчився, чесно кажучи. Як ото, знаєте, як у нас спортсмени або артисти є, отак і ми були. Деканат і наш чудовий Тарас Іванович Бабак, царство небесне йому, він робив все, щоб ми закінчували курси, щоб ми переходили на інші курси, щоб ми здавали якось свої екзамени, бо тоді це було нормально, модно, і ми потрібні були, скажімо так. Ще, крім того, я співав в капелі, за що отримував стипендію, тому що співав просто. Давайте трішки поговоримо про ваших батьків. Хто вони?
Ну, мама все життя працювала в торгівлі. Зараз в магазині оптики робить окуляри. Всі мої друзі тільки до неї ходять, тому що кажуть, що якісно і класно це робить. Тата вже немає, вже 4 роки, як його немає. Він дуже цікава людина. Я тільки по його смерті зрозумів, як мені його не вистачає, що він значив у моєму житті. А що він значив? Він значив все на світі. Я думаю, що він, головне, що він зробив, він у першому класі прочитав мені «Трьох мушкетерів», а потім «Капітана Зірвиголову» Луї Бусинара, і це вектор мого розвитку визначило. Що мені все ж таки, що я став саме такою людиною, я завдячую йому. І він був завжди філософський, спокійно налаштований до всього, що відбувається. Це напевне, теж такий, ну, не урок, а така школа ставлення до навколишньої дійсності. У нього дуже цікава доля, тому що його бабуся з дідусем його привезли сюди з Західної країни, ну, вірніше, не Західної, з Вінницької області. Угу. Вони його сюди привезли, тому що дідусь відсидів як бандерівець 8 років на Соловках. Собі. Да, я думаю, що вони тікали від тої долі, від того шлейфу, який в ті радянські часи. Да, треба було змінити географічно оточення, яке про це все знало, тому вони кинули все і приїхали сюди, в Кіровоград, і тут він абсолютно україномовна дитина, мав повністю перебудуватися. Потім, коли я вже зрозумів це, коли бабуся вже, ну, розказала цю всю історію, я зрозумів, чому вони його в російськомовні вузи, чому от вони повністю хотіли від того, ну, ганебного для тих часів минулого, повністю відхреститися. Ну, бачите, все змінюється. Ну, а саме як батька в дитинстві, яким ви його пам'ятаєте? Ну, як справжній батько, на якого завжди можна покластися, який завжди дасть самі правильні поради, який поїде з тобою на рибалку, який буде грати з тобою в футбол, з яким можна, напевно, поділитися якимись там своїми. Ну, він був такий батько-батько. Це був, ну, суперлюдина, мені здається. Ірина Мурована, ваша дружина. На ювілеї «Часпік», яким вона керує, ви сказали, що пишаєтесь, що вона вже понад 20 років носить ваше прізвище. Це було кохання з першого погляду? Думаю, ні. Ну, думаю, ні. Хоча вже, чому? Я зараз вже не можу просто це згадати. Я не можу сказати, що я не помічав цю дуже гарну дівчину. Але як ви пересіклись, як ви познайомились взагалі? Ну, я був на другому курсі, вона на першому. Вона на педагогічному факультеті навчалася, я на історичному. Угу. Вона каже, що згадує, ну, що в коридорах я ходив з надмінним вираженням лиця, як вона каже. Холодний, надмінний. Я тоже, помінялось? Я не мог не обратить, ну, я, конечно, не мог не замечать, но никаких действий я по этому поводу не проводил. Uh-huh. Однажды в очередное какое-то было увеселительное мероприятие, куда меня пригласили с моим другом Лешей Горой, с которым мы играли в КВН, а ее с подружкой Олей Хаминской, которая потом нашей кумой стала. Что-то там, ну, было культмассовое какое-то мероприятие, на котором надо было выступить, там какие-то слова сказать, они что-то там, по-моему, станцевали, вот так и познакомились. А потом было первое свидание, первый поход в кино на фильм «Черная роза, эмблема печали, красная роза, эмблема любви». Это было 7 марта, поэтому я ее никогда не поздравляю 8 марта с женским днем. Да, у меня 7, это день нашего первого свидания, поэтому мне кажется, что личные поводы всегда важнее, чем что-то такое стадное. А пропозицию одружитись, як запропонували? Дуже слабо пам'ятаю, чесно кажучи. Кошмар, Вадим Жоржич. Ну от в якихось там моментах я відповідаю романтичному цьому образу, а в якихось я припрошу ні. От я не пам'ятаю деталі. Я пам'ятаю, що ми пішли з батьками до них додому, до її батьків, і там я вже зробив пропозицію. На той час ми, напевно, мені здається, ну от ми зустрічалися з 90-го року, а одружилися в серпні 92-го. Угу. Ну, все ж таки, більше 2 років. Коли сваритесь, як миритесь? Складно. Складно. Хто перший йде? По-різному. На зустріч? По-різному.
Напевно, все ж таки, хто ініціатор сварки, до того потім доходить, що він не правий. Але буває так, що і вона, а буває так, що і я. Все залежить від... Ми просто козироги обидва. Я теж. От, бачиш? Ми обидва козироги, тому у нас такі... Вперті. Ну, да, місцями вперті, але з іншого боку ми розуміємо одне одного. Кохання живе 3 роки. Згодні з цим висловом? А скільки років треба, живе кохання? Просто над цим треба працювати, мені здається. Ну, я ж прагматична людина. Мені здається, що в житті, от, наприклад, в моєму житті все відбувалося тоді, коли треба. Ми одружилися тоді, коли вже треба було перевести ці відносини на інший рівень. У нас дитина народилася тоді, коли це ще через 2,5 роки, коли треба було пройти на інший рівень. Пам'ятаєте відчуття, коли Катя народилася? Пам'ятаю, вона ж тоді не було таких, знаєте, як зараз, модні течії, що треба обов'язково там десь на пологах бути, що треба оце все. Ну, вона родилась і хорошо, да? Ну, абсолютно нормально все. Отмічали серйозно з друзями, звісно, ми. І до того, на який день з'явились в пологовому будинку? В той же день, коли вона з'явилася, я був там, звичайно, з усіма батьками, ми чекали. Потім, звичайно, були святкові заходи, а потім знову, але я забрав без всяких дружину і доньку, і потім вже ми сім'я були. А чому назвали Катерина? Тому що вона народилася в день Святої Катерини. Зараз Катя, можна сказати, обрала такий свій творчий шлях. Це ваша рекомендація, чи це все ж таки через те, що вона просто росла в такій творчій родині, і вже в неї просто не було вибору? От як гадаєте? Ну, вибір завжди у людини є. Головне, що воно їй там не набридло, не здалося якимось поганим або нецікавим. Я думаю, що і оті зйомки в 2,5 роки в рекламних роликах перші, потім участь в кіно і робота на радіо, і все решта, у неї просто була можливість вибрати з цього. Ну, а те, що запропоновано було творчій професії, я думаю, що це, тому що і я завжди цим займався, і дружина у нас. Мама хореограф, а не бухгалтер. Я не юрист, а все ж таки телевізійник. І, тому вона оце побачила. На краще це чи на гірше, я не знаю, це її вініш. Ну, для кожного батька, звичайно, найголовніше, щоб дитина була щаслива, особливо донька, я думаю. Як ви думаєте, що головне для вас? Щоб донька була щаслива, от що для вас головне? Для будь-якої людини головне, щоб вона була спокійна, впевнена в собі. Я думаю, щоб вона була затребувана. Ну, а щастя – це у кожного все ж таки своє відчуття, і воно своє. Для когось щастя – це не зупинятися і працювати по 24 години на добу. Я знаю таких людей, вони щасливі з цього. Є люди, які навпаки, там майже не люблять працювати, а приділяють увагу сім'ї. Головне – своє оце щастя і свій цей шлях, і оце свій satisfaction. Знаєте? Ви знаєте, ви так інтимно розповідали про свого батька. А яким ви себе батьком вважаєте? Не знаю, цього доньки треба запитати. Ну, я думаю, да, що я роблю майже все. Я, можливо, іноді занадто там переживаю, занадто нервую і занадто, напевне, там лізу в її життя. Я розумію, що це вже, вона вже доросла і знає, і вміє більше, ніж я. Але все одно ми отакі от бу-бу-бу. Ну, хоч, я себе стримую. Якби я себе не стримував, напевно, я був би взагалі невиносимим, можна так сказати. Але, який є. Я дуже хочу, щоб я для своїх онуків був найкращим дідусем на землі. Оце я дружині своїй сказав, що з дітьми це таке. А от коли онуки з'являться, я вже точно все буду зрозуміти. Буду, ух. Катя. Намьок прийнят, да? Ні для кого не секрет, що ви є справжнім гурманом. І пости в Фейсбуці тому підтвердження. Це я ще стримуюся просто. Ви любите самі готувати чи з родиною? Я люблю готувати сам, але люблю готувати для когось. Тому для себе, знаєте, я просто майже 5 років пропрацював на каналі «Інтер» в програмі «Перша експедиція». У мене там була рубрика «Гурманія». І я ходив по найкращих закладах Києва, знайомився і спілкувався з найкращими шефами. Вони мені розказували секрети своїх... Я сприймаю кулінарію як дійсно мистецтво.
Це мистецтво, це щось особливе, і я до кожної страви і до кожного такого разу, коли я щось готую, ставлюся саме з цим. Тому для людей класно це зробити, бачити, можливо, мені десь не дано в якихось інших там творчих проявах, а тут все ж таки, коли в захваті від того, що ти приготував, це класно. А що найскладніше готувати? Шефи всі кажуть, у них є єдиний вираз, що найважче приготувати собі поїсти. Тому я просто отак нарізаю ковбасу, отак на хліб. А, є у нас, колись ми вигадали кавенівський бутерброд. На хліб мажеться кетчуп, кладеться ковбаса або якась шинка. Зверху мажеться гірчиця, потім кладеться сир, і зверху сир вже майонез. І оце складається отака штука, і гам! Ну і без горілки його просто не можна. І, мабуть, це найсмачніше. Звичайно. Давайте більш до творчого перейдемо. Ви почали наш діалог з того, що все ж таки вам до вподоби кіно більш знімати, писати сценарії. «Синдром дракона». Ви задоволені були результатом? Те, що вийшло? Хто не знає, Вадим Жоржич, він сценарист, і Юрій, нагадаєте? Юрій Смірнов. Так. Вони написали сценарій до цього серіалу. Дуже крутий серіал, раджу. Задоволені результатом? У мене не було, у мене не було можливості вже взяти участь безпосередньо в процесі. Хоча, коли був написаний сценарій, ми домовлялися, що за мною там буде должність креативного продюсера, у мене була можливість така. Але поки там шукались гроші, поки визначалися з... Я вже там не працював. Поки визначалися з тим, яка компанія буде знімати, я вже підписав контракт з Кіровоградським обласним телебаченням. А це контракт державний, і тому фільм знімався без мене. Я не ходив на знімальний майданчик. Я там пару разів пересікався зі знайомими акторами, але навіть там якісь загальні речі, які проходили, я пропустив, хоча там знімалися знайомі актори, і я хотів би з ними побачитися, але якось так не співпадало. Я взагалі спокійна людина, я абсолютно не перфекціоніст, тому як вийшло, так і вийшло. Да, деякі речі, можливо, зробились би по-іншому, я би, якби був в процесі, настояв би на чомусь. Але мені сподобався продукт, він класний, дай Бог, що воно так вийшло. А чому Держкіно заборонило тоді показувати? А воно його заборонило вже після Революції Гідності, тому що фільм вийшов у 12-му році, сценарій написаний у 8-9 році, аж в 11-му році були зйомки, в 12-му році восени була прем'єра на Інтері. А аж в 14-му його заборонили. Він зараз повторюється на російських каналах, він іде. От я сама по собі знаю, що для того, щоб створити от щось нове, потрібна муза, якийсь поштовх і час, найголовніше. Як ви пишете? Де берете натхнення? Дуже складно. Я давно вже цього не робив. Останній раз я написав в 15-му році, і це був не сценарій, це була літературна штука на замовлення. А сценарій в 13-му році. Повість. Вона не під моїм іменем, тому я не хочу про це розповідати. До речі, в житті було багато таких періодів, коли доводилося працювати. Це в тих сценарних кругах називається негром. Це коли на замовлення? На замовлення, так. Це коли ти не з'явишся в титрах. В титрах тебе не буде. Наприклад, там... А не обідно працювати негром? обідно, звісно, але іноді просто нету другого виходу. Тебе неізвісному нікому сценарісту можуть не заказати таке. Я просто приведу примір. В 11-му году, кажется, в 11-му или в 10-му, не помню, моєму другу Антону заказали сценарій церемонії «Віва». В 9-м году. И я там написал, я ее написал всю, мы с ним, естественно, сели, там расписали, что и как, но он был смертельно занят в своих комеди-клабах и так далее, поэтому я там вплоть до песен написал. Так что есть даже песня, которую пела там Собчак еще с какими-то звездами, они ее вели. Кримашенко написал музыку. Это, кстати, очень сложно под музыку писать текста. Это же не КВНовские пародии. У меня была в КВН очень часто была именно такая специализация, что я переделывал песни, на смешные. Больше всего это удавалось. А здесь вообще с нуля под песню, которую ты бумс-бумс-бумс, надо написать текст, и потом все введение. В результате меня, естественно, в титрах не было.
Ну, то есть, человек, которому заказали, получил деньги, поделился и все. А я заработал. И такое бывало часто. Ну, трішечки повернемось до шутки, кстати, я, шутки, даже наши, мы с ребятами писали шутки, продавали их отдельно, были даже в сериале «Моя прекрасная няня». Ну, то есть компания «Амедиа» в том числе, у них есть там подписаны договоры с конкретными сценаристами. Когда у сценаристов затык или что-то еще, они знают, где свистнуть в КВНовской тусовке. И там шутка «Хорошая реприза» стоит $20, песня 50, это весь КВН. Ну, то есть можно, есть люди, которые до сих пор на КВН или на Лигу смеха просто заняты тем, что пишут контент. Ну, добре, є замовлення, а от ідей немає. Ну, от хоч, от що не роби, немає ідей. Що ви робите? Як надихаєтесь? А такого, кстати, от такого і не було жодного разу, щоб звуть тебе ні з чим. Тебе або звуть вже робити конкретну справу. Угу. Ну, от там у продюсера виникла ідея, він каже, я хочу такий фільм. Отакий герой, отакий та-та-та-там. Отакий розвиток подій. Ти береш, пишеш один синопсис, другий, третій. Їх бракує скільки, ну, поки це не дійде до того моменту, коли вже так. Був на фільм UA, не пам'ятаю теж в якому році, вони хотіли зробити адаптацію англійського серіалу IT Crowd. Угу. І ми теж написали цю адаптацію, потім мене не просто там як сценариста, а навіть запросили уже режисером цієї штуки. Ми проводили 2-3 місяці кастинги. І от ти в цьому процесі, ти розумієш, що у будь-який момент з цього може або все вийти, або не вийти нічого. І потім продюсер сказав, та ні, щось нічого не виходить. Колись ви з Андрієм Богдановичем хотіли написати також сценарій про наших корифеїв Тобілевичі, так? Тобілевичі, так. Ідея ця є, я думаю, що вона нікуди не дінеться, але ми можемо просто, бо ми обидва ледачі і знаходимося далеко одне від одного, ми можемо просто профукати цю штуку і хтось зробить інший. Ну, воно на поверхні. Якщо зараз не схлине мода на все українське, на наші автентичні речі, на які ми раніше не звертали уваги, я думаю, що обов'язково треба взяти і написати. Бо там історія, яка ми придумали, як її завернути, я думаю, що серії на 6 її вистачить. Хочеться саме серіал, щоб багато про це розповісти. Бо фільм написати простіше. Ми все придумали, як воно починається, як воно там закінчується. Придумали навіть любовний трикутник, якого в житті не було. Але всередині і фільму, а тим більше серіалу, треба оцей двигун. І якщо не буде міжособистих якихось речей, тому ми вигадали цей трикутник. Я не буду просто розповідати. Я маю надію, що ми колись все ж таки зберемося, колись викроємо цей час і все щось напишеться. Ваш найулюбленіший фільм, який зняли ви? А я, ну, не знімав, серіал. Я не знімав фільмів. Ну, режисура все одно ж. Ні, у мене була рівно одна, верніше, рівно один досвід режисури фільму. Фільму, який не вийшов на екрани, і я думаю, що вже й не вийде. Він... Який? Це фільм «Пушкін». Це авантюрна комедія про те, що Пушкін був не один, а він як... А де ви знімали його? Як поп-зірка в Чехії ми знімали. Він як поп-зірка тих часів мав своїх двійників, які їздили просторами Російської імперії і косили бабло на тому, що, ну, що це Пушкін. Вони продавали книжки з автографами, там писали в альбоми дівчатам і жінкам пушкінські листи. І на цьому заробляли. Так. Да. Це авантюристи, аферисти такі. І от один з них Пушкін. Оце ми знімали, ми в Чехії... Чому його... не вийшов? Він не вийшов, тому що проблема з фінансуванням, я не знаю, вона з'явилася до чи з'явилася після. Фільм знятий на плівку, він лежить в Чехії. Я не знаю, чи лежить він, чи вже його десь спалили, тому що він чекає свого часу. Його не можна було викупити навіть в Україну. Продюсер, чеський продюсер фільму, одного разу навіть згодилася, що Максим Паперник, теж покійний вже, він перемонтував його так, ну, вони йому довірили, дали ці ісходні матеріали, і він його зробив. Але теж воно нікуди не зайшло. Воно не заходить в Україні, бо воно не українське. Воно не заходить в Росії, тому що воно сприймається там як іздівательство над куміром.
Пушкін – це символ Росії, а ми над ним здіваємося. Але це було, ми його зняли ще в той час, коли Comedy Club російський не зняв свій найкращий фільм. Ну, тобто він такий, це реально безбашенна комедія, подобна, якої ще не було. А в інтернет-просторі можна знайти цей фільм? Не можна. Взагалі ніде? Ну, у мене є тільки там запис з плейбеку, і є ролики, на яких написано через весь екран тільки «Demonstration only». Uh-huh. От воно є. Ну, це можна там в колі друзів колись зібратись, подивитись. Але ми з композитором, з Олексієм Харченко, навіть написали, музика написана під все, з першої секунди до останньої. Під всі там випадання з вікна або під щось, всюди є акцентики, повністю написана музика. Але навіть музика ця не проплачена. Не проплачена гра акторів, не виплачені нам гонорари за те, що там написаний сценарій або ще щось. Там просто, ну це, мені здається, продюсерська проблема. Mm-hmm. Я ж кажу, в нас тоді вже починалися такі досить складні часи в країні, і так співпало. Вадим Мурований, все ж таки, от оберіть щось одне. Медіа-менеджер, сценарист, продюсер, режисер. Історик. Це точно ні. В душі я все ж таки сценарист, тому що більш за всього люблю працювати лежачи на дивані. Вигадав сцену, сів за комп'ютер, написав, пішов, зробив собі бутербродик або поспав. Оце мій улюблений стиль роботи, якщо б за це платили. А це абсолютний фріланс, і ти не знаєш, що буде завтра. Буде таке замовлення чи ні. Тому я медіа-менеджер, тому що за це платять, мене наймають на роботу, щоб я був таким. Я, поки це вдається, слава Богу. Ви заядлий мандрівник. Де були крайній раз? Ну, ми з сім'єю були в Італії. Ми проїхали в три країни туди, через Румунію, Угорщину і Словенію. Побули в Італії. На машині подорожуєте? На машині, так. Да. Мені чомусь подобається на машині. І назад через Австрію, Словакію. Ну, такий гранд європейський вояж. А що б хотіли от в найближчому майбутньому побачити, яку країну? Я вже хочу перелетіти кудись в іншу півкулю. Я дуже Америку, наприклад, хочу побачити. Америку. Америку, причому не тільки там Нью-Йорк і Великий Каньйон. Я хочу Південну Америку побачити, угу. Мачу-Пікчу і так далі. Слухайте, кваси також гарне місце для відпочинку. Супер кваси. Так що вас пов'язує з цим місцем? Дружба з людьми, які там живуть. Дружба з Олександром Шаталом, який там і колись займався санаторієм «Гірська Тиса», одним з найкращих в нашій країні. І його пивоварня Ципа, і смачне пиво, і ресторан «Гагаріни Бакараш», і все, що там у нас. Багато там друзів, я туди з дуже з великим задоволенням завжди приїжджаю, скучаю, сумую за цими місцями. Може, в цьому році, от дружина каже, давай хоч на тиждень зганяємо в коси. В гори. А взагалі любите гори? Гори, так. Я не можу сказати, що мої улюблені гори Карпати, тому що я бачив багато інших гір. І мені Кавказ більше подобається, наприклад. Бо зараз ми там через Альпи проїжджали, це теж круто. Але Еверест. Це своє, воно тут. Тут люди розмовляють нашою мовою, наші страви, тут ти все розумієш. Тому тут спокійніше. Тут відпочивати. За кордоном не так відпочивається, тому що все одно якась тривожність є. Еверест підкорювали? Я б дуже хотів це зробити. Я дуже хочу залізти на Казбек. Я думаю, що це колись, може там в наступному році я зроблю собі подарунок на 50-річчя. Жінка просто зі мною не піде, там, може, донька згодиться, але я хочу це зробити колись, я не знаю, що вдасться. А чому жінка не піде? Вона проти екстремальних таких і взагалі дурнуватих. Да, за спокійний. Ото, щоб більше на пляжі, а менше по екскурсіям лазити. Але, слава Богу, що колись зі мною згоджується, і ми все ж таки, і пізнавально, десь якийсь там історик в мені все ж таки мене шкрябає. Який ваш ідеальний вихідний тут в Кропивницькому? Ідеальний вихідний, коли мені ніхто не телефонує. Коли тебе взагалі ніхто не чіпає, коли весь день проходить так, як ти хочеш. Коли захотів, встав, приготував, що захотів. Можливо, десь поїхав там або закинув вудку, повтикав на поплавок. Або просто поїхав десь, зустрівся з рідними, друзями, посидів. І ввечері ліг спати тоді, коли захотів. Ну, просто, щоб спокійно все було. Богданович прокоментував, що ви заядлий мисливець.
і також присадили його на полювання. Ну, він не присадився остаточно. Не присадився? А ви щось робите ще для цього, щоб він остаточно? Ну, я його запрошую, але, знаєте, ну, воно або торкне, або ні. А як з'явилося у вашому житті взагалі полювання? Не шкода вбивати? Не шкода. Це взагалі було абсолютно спонтанно і незрозуміло, тому що у мене в сім'ї ніяких мисливців не було. А мій тесть взяв мене один раз на полювання, і я захворів на все життя. Я просто зрозумів, що це моє, що воно там десь у тебе ця інстинкти привісної людини десь дрімали, а тут раз і ось воно. На кого полюєте? На все на світі. Ну, більше люблю на серйозних копитних тварин, на оленя. Дуже, дуже цікаво полювати на оленя. Я в минулому вересні, я тричі їздив аж на під кордон Білорусі для того, щоб добути оленя, як треба, на риву до нього підібратися, там повзеш до нього пів кілометра. Це взагалі, ну. А домашні тварини є? Домашні тварини, я більше за все люблю собак, котів я не люблю, тому що вони неконтактні. Я теж. Собачниця. Вони неконтактні і відсторонені. Собака, ну і я за гороскопом собака за східним, тому. Є у вас, так? Є. У нас завжди мисливські собаки. Дома у нас маленький такса живе, йому вже 13 років. Він, мені здається, що я вже й не пам'ятаю тих моментів, коли його не було. Це частина нашої сім'ї, одна з найважливіших. Тому що член сім'ї. Ми його ще й поважаємо за його вік і за те, як він до нас ставиться в дуже. Ну, з розумінням. Він такий. У нас високі отношення. Я його, до речі, поїхав в 2006 році аж в Москву. Купив його там і привіз, і доньці подарував на день народження. А чому аж в Москві? Я шукав класну. Як через кордон взагалі? Нормально. Все супутні документи були. Ну, я, спочатку, мабуть. Да, все спочатку, все було дуже серйозно. Ми з другом сіли з Юрієм Лубусом, сіли, і щоб ну, не витрачати час, мінялися за кермом, поїхали, привезли. Ну, він просто, у нас тоді в країні не було коричневих такс, він перший. У нас і досі його, мені здається, нема з ким тут оженити поблизу. У нього там тато чемпіон 7 країн, мама 8, всі такі. Він одинокий мужчина. Ні, він просто як це, підженюється з непородистими. Просто. Ну, так. Вадим Жоржич, який найголовніший проєкт у вашому житті? Найголовніший, я думаю, що найголовніший проєкт – це моя сім'я. Я для неї все роблю, все решта – це всього лише робота. Бліц, готові? Да. Блондинки чи брюнетки? Шатенки. Стейк з базиліком? І вишуканим винним соусом чи домашній борщ? Стейк з базиліком. З вишуканим винним соусом і з пляшкою класного вина. Три слова, якими охарактеризуєте своє життя? Я колись ставив такий статус собі в Gmail. Куплю свободне время. Чи є свобода слова в Україні? Так. Да. Оскільки? Але вона, ну, вона наказуєма. Наказуєма. Судьбою, деньгами, всім остальним. Вона є. У скільки років з'явилась ваша перша машина? Моя власна перша машина, я її купив у 2006 році, я її подарував дружині, до речі. Чомусь мені ну, захотілося їй зробити приємно. Вона лежала у лікарні, я підігнав машину до вікон лікарні. Це 36, ну, майже 36 років мені було. Часто даруєте квіти дружині? Часто. Я стараюся так, щоб у нас взагалі не було вдома моментів, коли квітів немає. Ви романтик за своєю породою? Так, абсолютно стопроцентний. Щасливий? Так. А що ви маєте для того, щоб бути щасливим? Я маю свій маленький світ, тому що ну, будь-яка людина живе в своєму маленькому світі. Яка б вона не була там суперпопулярна, велика і так далі. Ми все одно живемо в своїй сім'ї з двома-трьома друзями поряд, якщо вони є, то класно. Все одно більше це неправда. Якісь родичі, якийсь колектив однодумців, якщо він є, це добре. Співробітники на роботі, якщо вона тобі подобається, це класно. Але все одно, отакий. Маленький світ. Мені здається, що він у мене є. Я його більш-менш там контролюю іноді. Іноді він мені приносить якісь сюрпризи, але приємні теж. І мене це влаштовує. Я вам бажаю успіху і творчої наснаги. Дуже вдячна, що прийшли. Дякую.
І дякуємо вам за те, що ви з нами. До нових зустрічей!